Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Ветеран Хаб. Як працює простір і яка його місія, сьогодні будемо з'ясовувати разом з нашими спікерами. Я рада вітати в прес-центрі «Відкритого». Керівник філії «Ветеран Хаб Дніпро» Давид Гурцкая, керівниця регіональної мережі «Ветеран Хаб» Катерина Есманова та виконавчий директор «Ветеран Хаб» Артем Денисов. Рада вас вітати у нашому прес-центрі. Хочу одразу запитати, «Ветеран Хаб», у чому взагалі виникла необхідність створення такого простору і для кого він був створений? Будь ласка, пане Артем, давайте ви розпочнете. Власне, Ветеран Хаб – це не просто простір, це проєкт, який поєднує в собі як надання послуг, три основні напрямки, які, власне, виникли через ту потребу, яка була на 2018 рік, тоді, коли вперше відкрився простір в Києві. Це три основні напрямки: юридична консультація, пошук роботи і психологічний напрямок. Власне, виникла сама ідея через необхідність, через ті потреби, які не були закриті, на жаль, громадським сектором і в тому числі державним сектором. І, власне, сама концепція ветеранхабу як організація, яка би об'єднувала існуючих надавачів цих послуг в сфері ветеранських справ на одному майданчику. Оскільки для пересічного ветерана була велика складність об'їздити в рамках, до прикладу, Києва всі організації, отримати комплексну послугу, це було достатньо складно. І, власне, сама концепція хабу як об'єднувача послуг виникла через потребу. Після того, власне, в минулому році ми розширились в два нові регіони – це Вінниця і Дніпро. І наразі працюємо як мережа за єдиними стандартами. Дякую за відповідь, пані Катерино. Можливо, є ще додати, що зумовило ось утворення саме такого простору? На мою думку, крім того всього, що сказав Артем, це також місце, в якому би там представники нашої цільової аудиторії, це і ветерани, і члени їх родин, і військовослужбовці, і члени родин загиблих, щоб вони могли мати місце, безпечне місце, де б вони могли не лише отримати послуги, а й відвідати події, прийти просто провести час, не в форматі вистоювання черги в якійсь установі, а в форматі такому більш легкому, з якісним наданням послуг, з комфортом і з гідним ставленням до себе. Це також така одна із складових того, як ми ставимося до проєкту і що вкладаємо в нього. Дякую за відповідь, пане Давиду. Чому у Дніпрі потрібно було створити такий простір, на вашу думку? Місто, регіон Форпост. Один з таких важливих внесків в нашу оборону вклав саме наш регіон. Я сам народився в місті Кам'янському, виріс в Кам'янському у Дніпрі і сам є ветераном полку Дніпро-1. Відповідно, з 14 по 16, і сам особисто бачив, і зараз бачу, і продовжую бачити той внесок, який робить регіон внеском в нашу спільну боротьбу і захист нашої країни. Відповідно, при аналізі, безпосередньо до якого була дотична пані Ісманова, і вся наша організація в цілому, як керівниця регіональної мережі, проводився аналіз всієї країни, і Вінниця і Дніпро за кількістю ветеранів в місті і в області за наявною потребою і був обраний для відкриття розширення. І нашою роботою на зараз, в принципі, це і підтверджується. В Дніпрі близько 6 тисяч ветеранів і в області на загал майже 27 тисяч ветеранів. Тобто для порівняння це дуже близькі цифри до Києва, в якому в самому місті живе більше людей, ніж в нашій області на загал. ОК «Схід» знаходиться в Дніпрі, велика кількість частин, які безпосередньо задіяні, знаходяться. А ветерани, як діючі військовослужбовці, також є наша цільова аудиторія, як ті, хто з часом також стане ветераном після закінчення служби. Як взагалі працює Ветеран Хаб? Що входить у перелік вашої роботи? Розкажіть, будь ласка, більш детально, хто розпочне.
Так, може я розповісти. Власне, хаб – це простір, відкритий простір, який працює за графіком. До прикладу, Дніпровський хаб працює там в будні дні з 11 до 7 вечора, і там працюють консультанти, які там в будь-який зручний час для відвідувача, для клієнта готові прийняти його і надати йому послугу. От так само за таким самим принципом працюють інші простори у Вінниці і у Києві. Також ветеранхаб включає в себе проєкт мобільного офісу в Київській області. Так, це така виїзна група спеціалістів, які можуть доїхати до тих ветеранів, які мають потребу в послузі, але не можуть там самостійно доїхати до хабу і отримати цю послугу прямо на місці. Власне, такий формат роботи. Я би хотів додати, що минулий рік з викликами народив нові можливості. У нас також працює єдина лінія телефонна з інфоцентром, який приймає виклики з будь-якої точки країни, байдуже, в якому місці ви знаходитесь, в селищі тощо. Ба більше, в принципі, на цей номер можна дзвонитися з будь-якої точки світу, направду. От, у нас немає ніяких автовідповідачів. Наш адміністратор підніме трубку, вислухає людину, допоможе розібратися, в чому є запит, і переадресує до нашого консультанта. І, по суті, він з'ясує, в який час буде зручніше, щоб консультант перетелефонував людині. От. З'ясує це, передасть запит консультанту, консультант зв'яжеться з людиною і в рамках своєї компетенції допоможе розв'язати те питання, яке поставило перед людиною. Які взагалі досягнення за час роботи ви б могли виокремити? Можливо, той, чим ви найбільше пишаєтеся, або якісь конкретні речі, які вам вдалося змінити за цей час? Можна я почну, так? Я хотів би з гордістю сказати, що мене дуже тішить, що в моїй роботі переді мною ніколи не стояла кількість того, що ми мали зробити. Ми не про статистичні дані, ми їх збираємо, безумовно, але це внутрішня історія. Ми про одну окрему історію в певний момент часу. Коли у когось з нашої цільової аудиторії ветерана, члена їх сімей, з'являється запит, щоб було місце, де його можна розв'язати. І будь це зустріч, будь це пошук роботи, будь це юридична консультація, будь це емоційна підтримка КС-менеджера, розібратися, як побудувати свій шлях додому в цивільному житті. Тощо, от будь-що. Я знаю успішні історії, коли люди зверталися за емоційною підтримкою і її отримували. І для мене це тішить кожна окрема історія. Але на загал, я знаю, що за півроку нашого існування ми надали і дистанційно, і очно в офісі більше 1100 консультацій. Тобто більше 1100 разів до нас звернулися, і ми змогли надати консультацію. Враховуючи те, що грудень ми пропрацювали дистанційно, січень також, по суті, очно з дозволом для відвідання вживу, ми пропрацювали лютий, березень. Квітень ми знову були через карантинні обмеження, працювали дистанційно, от, і вийшли в офіс вже в травні, майже 500 відвідувачів. Вони не всі є унікальні, це і повторюване відвідування, але це місце, в якому ветеран, член родини ветерана може не тільки відвідати подію, а й провести свою подію, запланувати зустріч, отримати консультацію на місці, попрацювати. У нас є Wi-Fi, зручна кава-зона, зручний коворкінг, зручні робочі місця, з надзвичайною надихаючою панорамою 17-го поверху. От. І от цим я пишаюсь цим. Так, можливо, я ще доповнити. Так, крім, я би, напевно, сказав таких дуже прикладних речей, про які говорив Давид, і три основних напрямки, в якому, власне, ми надаємо консультації, я би хотів зазначити, бо всі цифри, про які, власне, вже сказав Давид, вони говорять про одну штуку, і дуже важливо, вкрай важливо, направду, в нашій роботі – це довіра. І якщо можна сказати, чим можна пишатися, то це тим, що ми змогли напрацювати довіру
серед ветеранської спільноти, бо до нас люди звертаються. Ми намагаємось допомогти. Якщо ми бачимо, що це виходить з рамки нашої компетенції, ми шукаємо партнерів, до яких ми можемо перенаправити. Разом з тим, хаб, як великий проєкт, збирає також, намагається побудувати інституційні речі. І, власне, минулого року в листопаді нами було презентоване дослідження і напрацьована концепція, яка називається «Шлях ветерана», з якою можна ознайомитись, власне, на нашому сайті. Вона була адаптована з концепції, яку було презентовано в Сполучених Штатах. Власне, ми її адаптували під наші реалії, під потреби українських ветеранів і намагаємось, власне, вибудувати систему, яка би була живою і яка була би дієвою в задоволенні тих потреб, які будуть виникати у ветеранів протягом їх життя, не тільки в процесі транзитному періоді, от переходу до цивільного життя, а протягом всього життя подальшого, бо ми розуміємо, що ця історія, вона не на там рік, два чи п'ять, бо на відміну від інших там соціальних статусів, до прикладу, ви там, поки ви навчаєтесь в вищому навчальному закладі, ви студент. Потім ви випустились, ви перестаєте бути студентом. Ветеранство – це на все життя. Це досвід, який люди здобули. І, власне, я переконаний, що ми, як відповідальне суспільство, маємо побудувати таку інституцію, яка була би підтримкою на всьому шляху до моменту старіння. От. І, власне, команда в ширшому розумінні всіх регіональних філій збирає через свою повсякденну роботу інформацію, яка подалі оброблюється нами, систематизується і переходить в таку більш інституційну площину роботи. Це, якщо можна так сказати, про що можна було би пишатися. Тобто регіональні філії між собою комунікують, є якийсь зв'язок? Або ж вони функціонують кожна окремо? Ну так, ми є мережею, і тобто, то відповідно, все, що нас розділяє, це лише географія. Так, то ми працюємо як єдина система за одними правилами, за одними стандартами. Команди також підібрані там за однією організаційною структурою. Там певна кількість консультантів, певна кількість інших співробітників. Відповідно, ну тобто, нам важливо, щоб в кожному регіоні все працювало подібно, щоб людина могла сходити там в хаб в Києві, могла сходити в хаб в Дніпрі і не відчути різниці. Тобто, ось така історія. До того, чим можна пишатися, я б так само, ну, я б підтримала Артема і додала те, що ми могли би точно пишатися нашими командами в регіонах. Та, це, перш за все, професійні люди. По-друге, це представники нашої цільової аудиторії. Нам важливо розуміти, що клієнт, приходячи до нас, може звертатися до консультанта, надавача послуги як до рівного, і тому там частина команд також є ветеранами або членами родин ветеранів. І по-третє, це люди, які є небайдужими, яким цікаво зростати в наших командах і цікаво якби ростити організацію разом з нами і таку нести користь цільовій аудиторії. З якими взагалі питаннями до вас найчастіше звертаються, і чи можна от сказати, які проблеми серед ветеранів є найрозповсюдженішими на сьогодні? Ну, можна сказати, що, як казали вже раніше, це там три найпоширеніші запити – це юридична підтримка, консультування з пошуку роботи і психологічна підтримка та надання там психологічних послуг. Також звертаються за можливостями навчання та для себе, там для родин, дітей, за підтримкою власних проєктів. Та часом є запити на консультування щодо того, там як відкрити свій бізнес. У тих питаннях, щодо яких ми не є компетентними, ми маємо перелік партнерів або там якихось близьких по духу організацій, до яких ми можемо перескерувати, знаючи, що вони є більш компетентними в цьому питанні. Найбільше запитів, які до нас приходять, це запити на юридичне консультування, і там на другому місці це пошук роботи. Ну і це також не віднімає того, що люди приходять просто побути в просторі як відвідувачі і відвідувати події, тренінги, презентації, покази, лекції та інше.
Дякую за відповідь. Під час конференції можна було зробити висновок, що було зроблено дуже багато і великий обсяг роботи. І все ж таки, які кроки подальшому плануєте робити, які перспективи вбачаєте, як будете рухатися далі? Є вже якісь плани на майбутнє? Пане Давиде, пропоную вам розпочати. Базово, я скажу за безпосередньо нашу філію, ми продовжуємо напрацьовувати ту довіру і ту фаховість, яку маємо і здобуваємо щодня, відповідаючи на заклики, які перед нами постають, за допомогою нашої мережі, спільної роботи, спільних інтервізійних груп і менторства старших менеджерів. От, стосовно подальших планів мережі і організації на загал, краще відповість пані Ясманова і Артем. Так, я можу сказати, що щодо роботи мережі, нам перш за все важливо, щоб в наступний рік і в подальші роки та система мережі продовжувала працювати, та, тобто хаби продовжували бути відкритими, і там ми знаходили і мали можливості для цього, адже ми є не прибутковою організацією, тому це такий великий процес фандрейзингу та пошуку ресурсів для того, щоб все продовжувало працювати, як воно є, і для трьох філій, і для трьох мобільних офісів, які плануються як частина також роботи мережі. Ось, тобто це там продовження існування нашого перш за все, ну і також така більш широка експансія, тобто відкриття або нових просторів, або менших просторів, або, власне, перш за все, така більша обізнаність щодо нас серед цільової аудиторії по всій Україні. Дякую за відповідь, пане Артем. Так, я би додав, що різні задачі стоять на різних рівнях. От, звичайно, на регіональному рівні у нас є велика задача – це вкорінення проєкту. Ми тестово запустились, побачили, що потреба є. І, власне, зараз треба працювати над тим, щоб побудувати можливість продовження роботи і розширення в регіони, оскільки є глибинне розуміння, що в великих містах наявність послуг, вона більш присутня, більше доступності є до послуг. На відміну від маленьких містечок в регіоні, сіл, де так само проживають ветерани, у яких так само є потреби, які треба задовольняти. Саме тому, власне, от паралельно з тим, як ми присутні тут, зараз відбувається набір мобільного офісу в Вінниці, і я маю надію, я маю певність, напевно, що буквально з наступного місяця запрацює мобільний офіс в Вінниці. Наступною задачею є відкриття мобільного офісу в Дніпровському регіоні. І загалом стратегією там на 5 років є відкриття 5 додаткових хабів в інших регіонах нашої країни. І, власне, розбудова проєктів, які би задовольняли ті потреби, які є. Можливо, не напряму реалізовані в рамках наших просторів, а побудова концептуальних політик, зміна і адвокація на законодавчому рівні. Власне, ми, як люди, у яких є власне, контакт з нашою цільовою аудиторією, продовжуємо це робити разом власне, з нашими партнерами. Тому стратегічно вбачаємо необхідність в такої співпраці і синергії з наявними партнерами, розширення партнерської мережі і такою інституалізацією цього процесу в громадському суспільстві і маю надію в плідній співпраці з державою. Що ж, дякую вам за відповідь, дякую за прес-конференцію. Час її добіг кінця. Хочу говорити, що можна дуже багато. Вдячна, що сьогодні завітали до нас і розказали про роботу ветеран-хабу, як він працює, яка його місія, які подальші кроки нам розповідали наші сьогоднішні гості. Керівник філії ветеран-хаб Дніпро Давид Гурцкая, керівниця регіональної мережі ветеран-хаб Катерина Есманова та виконавчий директор ветеран-хаб Артем Денисов. Ще раз вдячні вам за спілкування. Ну, а з вами була Анна Кравчук. Прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте.